наш час ми просто не уявляємо нашого життя без фотознімків. Вони допомагають залишити яскраві спогади не лише в уяві, а й з можливістю щоразу переглядати їх як вживу. Після закінчення війни компанія Polaroid вже не отримувала щедрих замовлень від американського уряду, а значить, потрібно було переключатися на розробку пристроїв для масового споживача. Ще в 1944 році під час прогулянки зі своєю трирічною дочкою в Санта-Фе Едвіну Ленду, засновнику компанії, прийшла в голову думка про моментальні фотографії. Тоді дівчинка запитала його, чому вона не може відразу ж побачити знімок, який тільки що був зроблений фотоапаратом. Едвін задався тим же питанням і протягом 3 років працював над втіленням концепції моментальної фотографії. Саме 28 листопада 1948 року побачили світ перші фотоапарати типу Polaroid від Polaroid Corporation. Успіх компанії Polaroid припав на 80-ті роки, але незабаром під тиском виробників цифрової фототехніки вона втратила свої лідируючі позиції на ринку. Положення фірми серйозно похитнулося, і вона навіть була змушена звернутися до процедури банкрутства. Сьогодні легендарний бренд робить спроби повернутися на ринок фототехніки, намагаючись відродити інтерес людей до моментальної фотографії.